Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про події дня. Дострокові вибори в Раду 21 липня. Таке прохання новообраного президента Володимира Зеленського. За несвоєчасну оплату комунальних послуг відтепер споживачам нараховуватимуть пеню. Яка процедура, дізнавались кореспонденти новин. Трьох учасників ЗНО на Тернопільщині вигнали під час тестування за користування мобільним телефоном. Новонароджену дівчинку, яку 13 травня залишили в пологовому Тернополя, перевели до обласної дитячої лікарні. Указ про розпуск парламенту з'явився на сайті президента України. В документі сказано, так вирішив Володимир Зеленський, бо в Раді немає коаліції. Позачергові вибори просить призначити на 21 липня. Нині зранку дії парламенту обговорювали в адміністрації президента з представниками фракцій. Про що саме йшлося, Олексій Гомон розповість. Велосипедом голова фракції радикальної партії Олег Ляшко вранці приїжджає до адміністрації президента. Як і решту голів парламентських фракцій, його запросив на зустріч президент Володимир Зеленський, щоб обговорити дострокові вибори до Верховної Ради. Ми готові йти на перевибори, хоча ще раз наголошую, рішення не конституційне, не правове, а політичне. Згідно з Конституцією, є три причини, щоб розпустити парламент. Це неспроможність депутатів створити коаліцію за 30 днів, зібратися на засідання протягом місяця і створити уряд упродовж 2 місяців. Радник президента Андрій Богдан посилається на одну з цих причин – нема коаліції. Тож, за його словами, рішення про позачергові вибори до Верховної Ради не суперечить Конституції. Пункт 1 статті 90 – це відсутність коаліції у Верховній Раді. В даному випадку це буде оцінка правової ситуації, яка склалася в Верховній Раді. І цей указ буде ґрунтуватися виключно на Конституції України. За словами Богдана, коаліції, тобто мінімум 226 народних депутатів, які домовилися голосувати спільно, зокрема формувати склад Кабінету міністрів, не існує 3 роки, відколи з неї вийшли «Батьківщина», «Радикальна партія» та «Самопоміч». 135 депутатів від «Солідарності» і 80 від «Народного фронту» – це менше, ніж передбачає коаліція. Андрій Богдан забув про депутатів із коаліції, які не входили до жодної з фракцій, розповідає Юлія Криченко, член правління неурядової громадської організації «Центр політико-правових реформ», яка з 1996 року аналізує діяльність органів влади. Тож рішення про розпуск парламенту, на її думку, суперечить Конституції. Якщо ви відкриєте коаліційну угоду і зрозумієте, що 50% мандатів депутати отримують як мажоритарщики за сьогоднішньою системою, то там окрім 2 фракцій, які залишаються, да, було ще 15 позапростійних депутатів. Навіть проста математика говорить, що парламентська більшість існує. Навіть день інавгурації, який був призначений, було 315 голосів. Очевидно, ми навіть маємо за деякі питання конституційну більшість. Після зустрічі з головами фракції радник Володимира Зеленського назвав прийнятною датою для позачергових виборів 21 липня. Ввечері відповідний указ підписав президент. На засіданні також ішлося про скликання позачергового засідання Верховної Ради для ухвалення змін до чинного виборчого законодавства. Це скасування мажоритарної системи і зниження прохідного бар'єру до парламенту для партій з 5% до 3%. Поки що спільного рішення з цих питань не оприлюднили. Олексій Гомон, Сергій Гілля, Ольга Шеремет, Іван Горбунов. Новини. Під час інавгурації 20 травня президент України Володимир Зеленський заявив про розпуск парламенту. Також вчора прем'єр-міністр Володимир Гройсман повідомив про те, що подає у відставку. За Конституцією, за прем'єром у відставку йдуть і всі міністри. За несвоєчасну оплату комунальних послуг споживачам будуть нараховувати пеню, повідомила начальник відділу міського управління житлово-комунального господарства Надія Кравець. Пеня складатиме до 0,1% від суми боргу за кожен день протермінування. Її нараховуватимуть на борги, що виникли з 1 травня цього року. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Це відділ розрахунків з населенням комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» на вулиці Князя Острозького, 43. Тернополянин Микола Горшков прийшов, аби дізнатися, яка у нього заборгованість за тепло та гарячу воду. Він заборгував 2000 гривень. Ми просто не спроможні заплатити, бо у нас, у мене пенсія 2500, а в жінки 1400 було з чимось. Коли були субсидії, ані монетизації, то ми платили десь до 1000, 800, 900,
даже 700 платили. Заборгованість вийшла, тому що ми більше, ніж 20% не можемо платити. Просто не можемо, бо жити треба ще. Інженер-контролер відділу збуту Валентина Штик підрахувала, скільки доведеться заплатити чоловікові після нарахування пені. Якщо приблизно людина має 2 тисячі боргу, якщо вона своєчасно не заплатила ту суму, то їй десь до, якщо брати в середньому 30 днів в місяць, то десь буде до 60 гривень в місяць їй нараховувати. Ну а за рік, відповідно, за 12 місяців десь буде десь 720 гривень нараховане пеня. Це тільки на 2 тисячі. Якщо більше, відповідно, буде більше. Я прийшов, щоб реструктуризувати повністю борг, і щоб я його погасив вчасно, як положено, як ми згідно договору, і щоб не було ніякої пені. Це центральне відділення поштового зв'язку на вулиці Чорновола, 4. Тернополянка Галина Красновська оплатила за комунальні послуги. Каже, намагається не допускати заборгованості. Бо як не заплачу місяць, я з боргу не вилізу. Запровадження пені Галина Красновська коментує так. Люди не мають і так чим платити. Якщо буде пеня, то буде ще гірше. То буде ще гірше. Для кого вони ту пеню роблять? Ну, я маю можливість заплатити, як маю. Син допомагає, дочка допомагає і платимо. А хто не має нікого? Якщо вона має 2 тисячі боргу, чим вона ту пеню сплатить? Для тих багачів ту пеню давати чим побільше, ну не для бідних пенсіонерів. Чи збільшилася кількість тернополян, які оплачують борги за комунальні послуги, ми запитали в оператора центрального поштового відділення Оксани Град. Розрахунки залишаються на такому самому рівні. Вони ще, напевно, не всі ознайомлені з цією інформацією. Начальник фінансово-бухгалтерського відділу міського управління житлово-комунального господарства Надія Кравець розповідає, як нараховуватимуть пеню. Закон України вступив в силу, але для того, щоб нараховувати пені мешканцям, необхідно заключити договори з надавачами послуг. В даних договорах буде вказано і нарахування пені, і буде вказано ціна і так далі, всі умови. Якщо дані умови не виконуються мешканцями після 1 травня 2019 року, тоді буде проводитися нарахування пені. Нарахування буде проводитися тільки з нових нарахувань, тобто тих, які буде проводитися з 1 травня 2019 року. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. Нарахування пені відбуватиметься з наступного робочого дня по завершенні терміну внесення плати визначеного підприємством, які надають послуги. Якщо споживач не може своєчасно розрахуватися через те, що йому не виплатили заробітну плату чи субсидію, пеню нараховувати не будуть. Для цього треба подати відповідні довідки. І заборгованість за комунальні послуги у Тернополі така. Тернопільміськтеплокомуненерго обслуговує 41 тисячу абонентів, які заборгували 89 мільйонів гривень. За використання води борг – 17 мільйонів гривень. Тернопільводоканал обслуговує 97 тисяч абонентів. За використання газу борг – 385 мільйонів гривень. Споживачами є понад 122 тисячі тернополян. І товариство «Тернопіль Електропостач» інформації нам не надало. На Тернопільщині трьох учасників зовнішнього незалежного оцінювання вигнали із аудиторії за те, що вони користувалися мобільним телефоном. Згідно із правилами, це заборонено. Повідомив відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Сьогодні учасники основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання складали перший предмет – математику. У ньому взяли участь 3060 абітурієнтів, не з'явилося 90 осіб, двох не допустили через відсутність необхідних документів, розповів Юрій Шайнюк. Подробиці у сюжеті Марії Котенко. Це 24-та школа. За годину до початку тестування ЗНО в учасників перевіряють документи, які посвідчують особу, сертифікат Українського центру якості освіти та довідку реєстрації. Поляник Андрій Васильович. Учасниця ЗНО з математики Ірина Фанга готувалась до тестів із жовтня минулого року. Мені так поставили предмети, що математика в мене вийшла обов'язковою. Я хочу поступати в медичний університет і так вийшло, що від жовтня місяця. Знаю правила, не можна говорити, телефони на відведеному місці, рюкзаки, куртки, нічого не має бути. Не можна до сусідів заглядати там. Відповідальна за пункт тестування у 24-й школі Галина Яворська – 10-й рік на сесії ЗНО. Жінка розповідає, цього року тести складає абітурієнт з інвалідністю. Це хлопчик слабочуючий, але так як він має імплант або слуховий апарат, це вже що там у нього є, то для нього він в
першій аудиторії. Для нього таких спеціальних умов немає. Єдине, що коли інструктор зачитує типову промову, що вони мають право, що не мають права, то така сама промова дається йому на парту, щоб він міг і сам прочитати. Олег Демидась приїхав писати тести із великих бірок. Через слух багато професій мені не підходять і тяжко вибрати. Ну, думаю, десь на технічну якусь поступати. На виконання 33 завдань з математики учасники мали 3 години, тобто 180 хвилин. Якщо виконає учасник усі, то отримує 200 балів. Учасник тестування Владислав Колісник написав не всі завдання. Не всі, деякі не знав, деякі ще просто забувся. Як на мене було спокійно, мені все сподобалося. Ніхто так не переживав, нікого не знайшли телефонів, ні шпаргалок. Завдання деякі були досить легкі, але були й важкі. Учасник ЗНО з математики Андрій Слота показує чернетку з тестовими завданнями. Тримаємось такий зошит, який мав кожен учень. В ньому 33 завдання. І це така, знаєте, гарна можливість ЗНО перевірити себе, свої можливості. І тут, я вважаю, це дуже добре, тому що всі в рівних умовах. В одному пункті тестування у Тернополі та двох в Кременці трьох учасників позбавили можливості складання ЗНО з математики через використання мобільного телефону. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. А вони вже математику перездати не зможуть. Вони можуть йти на тестування з інших предметів, і якщо цих предметів достатньо для того, щоб далі поступати, то так. Як ДПА, якщо вони вибрали математику, то їм поставлять один бал в атестат про повну загальну середню освіту. Це сталося в Кременці і в Тернополі. Два в Кременці, один в Тернополі. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Дівчинку, яку залишили у вікні життя, сьогодні перевели до обласної дитячої лікарні, повідомила завідувачка відділенням новонароджених Наталія Бадюк. У пологовому відділенні 2-ї міської лікарні Тернополя дівчинка перебувала з 13 травня. Детальніше дивіться далі у сюжеті. Дівчинка у палаті огляду пологового відділення. Її зважує завідувач відділення новонароджених Наталія Бадюк. Народилася дівчинка із вагою 3,280-52 сантиметри. А вага в нас на сьогоднішній день, на сьогодні 7-ма доба, 3,424. Тобто це практично 240 грам. Тобто вона гарно у нас поправляється, у нас все гаразд. Ми здорові, класні дівчатка. Зараз ми гарно вдягнемо і все. Ми все робимо, всі рефлекси у нас є. Стан дитини задовільний, здорова дитина повністю по всіх органах і системах. Годується гарно, кишкових колік немає, кишкових розладів немає, дитина активна, гарна, але вона вже потребує людських рук і людської доброти. Наталія Бадюк показує речі, які принесли тернополяни. Це і памперси, це вологі салфетки, це є речі дитячі, це є носочки, це є іграшки, це є пляшечки, це є суміші. Це все є. Ми вже так, дівчатка мої просто попакували по таких пакетиках, що де іменно знаходиться. Чи костюмчики, чи шапочки, чи штанята і все. Ми хочемо дитину одягнути в них, бо ми її сьогодні переводимо у відділ патології новонароджених. Там вона у нас буде знаходитися на протязі десь місяця часу. Трошки забрали. Так, так. Дивилася, не вчинила правильно. Але якщо би мама хотіла одуматися і забрати таку красуню. Годує дівчинку медсестра Галина Наконечна. Ми розводимо суміш. Одна мірна ложечка дається на 30 грам води. А так як дитинка вже насмокче 90 грам, то ми даємо 3 ложечки. І на яколи, коли смокче 90, коли смокче 100, коли 120 навіть може смоктати. Дитинки гарні апетит, дитинка спокійна. І вона спить постійно, просипається, коли вона хоче їсти. Жінка працює у цьому пологовому відділенні 45 років. Розповіла про дівчинку, за якою доглядає тиждень. Дитина чистенька, дитина спить, але, як сказала Наталя Зиновійна, вона вже хоче рук. Вона спокійна на руках, вона навіть, як з нею розмовляти, вона щось там очима водить, дивиться на нас, бачите. От. Колись більшості дітей лишали, зараз дітей нас не лишають. Медсестра Марія Сисак показує вікно життя, де в спеціальному боксі залишили новонароджену. Якщо звідти відкрити вікно і положити дитину, вона закривають
Нам зразу через 4-5 хвилин воно спрацьовує сигнал, тоді приходиться і дитину забирається. Це вікно діє з 2011 року. Перший раз за 8 років тут 13 травня о 22 годині 25 хвилин залишили дитину. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. Вікно життя – це соціальний проект для порятунку покинутих дітей. В Україні близько 15 спеціальних боксів, де матері можуть анонімно залишити новонароджену дитину, розповіла Наталія Бадюк. І на сьогодні це всі новини. Завтра о 7:30 про події в області вам розповідатиме Ірина Терлюк. До цього більше інформації ви завжди можете знайти на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль, а також переглядати наші інформаційні випуски на нашому YouTube-каналі. Я ж прощаюся з вами, бажаю мирного вечора і до зустрічі тут завтра.